Первую школу имени Александра Сергеевича Пушкина в этом проекте на тему раздельная утилизация бытовых отходов. Цель нашей работы – рассмотреть возможные пути утилизации твердых бытовых отходов. Актуальность данного вопроса в наше время тяжело переоценить, ведь век промышленности, век высоких технологий, возникает проблема всемирного загрязнения. И это один из наиболее глобальных и животрепещущих вопросов в наше время, ведь мы сами должны решить свою судьбу. Проект виконаний у формі мультимедійної презентації, тож приступимо до нього обговорення. Епіграфом на сьогоднішньої теми хотілося б обрати наступні слова. Якщо людина не зробить так, щоб на землі стало менше сміття, то сміття зробить так, щоб на землі стало менше людей. На сьогоднішній день стоїть завдання за рахунок цього ж наукового технічного прогресу забезпечити вирішення даної екологічної проблеми. Найбільш науково і технічно розвинені міста України вже успішно використовують сучасні технології і заходи для зменшення навантаження побутових відходів на довкілля. Комунікація має можливість покращити свій економічний стан завдяки озелененню та щоденному прибиранню. Ось ми можемо побачити, як в центрі прибирають дороги, і також як в рослину від листя забирають від всяких забруднених. Щоб не було забруджених територій. З кожним роком зростає все більше борщовиків. На 10% борщовики зросли за ці 5 років. Тваринний рослинний світ Латориці є дуже різноманітним. Там водяться такі тварини, що перебувають лише у чистому середовищі. Тобто сама річка, вона є чистою, але, на жаль, ці береги, вони дуже забруднені.